Мене звати Вася, мені 12 років, буде скоро 13, і я хочу бути здоровим. Легач Василь, звичайний хлопчик з села Забрідь Хустського району, вже 2 роки не бачив свого рідного дому. Йому поставили діагноз гострий лімфобластний лейкоз і відправили на лікування в Закарпатську обласну дитячу лікарню. Та після стількох років обстежень висновок невтішний. Повністю вилікувати дитину в Україні не вийде. Він потребує операція за кордоном по трансплантації кісткового мозку від нерідного донора. Наразі у нас дуже-дуже мало часу, тому що він зараз знаходиться в стані ремісії, коли його вже можна транспортувати за кордон і починати лікування. Але в нас не вистачає дуже великої суми коштів на лікування. Щоб знайти місце, де можливо провести потрібну операцію, звертались і в Стамбул, і в Рим, і в Туреччину. Для Василя і його мами підготували пакет документів для виїзду за кордон. Та відповідь, яку отримали з турецької клініки, невтішна. Турецька клініка виставила рахунок на 110 тисяч доларів на саму операцію по трансплантації. І ще 23 тисячі доларів – це хіміотерапія, яка необхідна. Тому ми закликаємо просто по можливості долучитися всіх, хто хоче допомогти цьому хлопчику вилікуватися, тому що прогнози в нього хороші, але на Україні, на жаль, у нього зовсім ніяких шансів немає. Волонтери розповідають, що слідкують за станом Василя вже давно і вже досить довгий час збирають гроші. Та поки що вдалося зібрати лише 6 тисяч євро – краплю в морі потрібної суми. Ми стараємося всіма можливостями, підключаємо всіх волонтерів, всіх небайдужих людей, ставимо в різні скриньки по всіх магазинах, хто по можливості, по бажанням, хто хоче допомогти Васькові. Насправді такі операції вони фінансуються МОЗом, але там дуже великі черги, там по декілька місяців діти в очікуванні, коли ця сума може бути виділена. Це не маленька сума коштів, тому ми звертаємося наразі до всіх людей, до різних фондів, які би могли нам допомогти у зборі коштів на операцію для Васі Легача. В разі, якщо кошти будуть повернені МОЗом, то ці просто кошти, які були зібрані, ми будемо використовувати на інших дітей, яким також потрібне лікування. Вже після того, як ми вийшли з онкологічного відділення, Світлана зізналась, що сім'я в хлопчика небагата, тому гроші доводиться збирати саме волонтерам. Тому й звертається до всіх небайдужих. Допоможіть врятувати дитину. За інформацією про збір коштів звертайтеся у Фейсбук «Золоте серце. Благодійна ініціатива» та до волонтерів онкологічного відділення Закарпатської ОДЛ.